Вам подобається Маді Вотерс? Шаленієте від Бібі Кінга? Стомилися від щоденної праці? Відчуйте, як розсіюється і мила сірих бубнів під мелодії Deluxe Blues Band. І ви більше ніколи не захочете розлучатися з цією музикою. Наслідуючи музичних королів минулого століття, гурт Deluxe Blues Band стрімко підкорює серця шанувальників сучасного блюзу та якісної музики. Щирість пісень і заводний ритм мелодій притягують увагу нових слухачів і не залишають байдужими жодного шанувальника жанру. Організовалась у нас група чуть більше року назад. Собрались, ми вирішили. Изначально у мене така ідея була собрати Power Trio, який грає блюз-рок. Не просто грає блюз-рок, а от іменно как-то розвиває музику. Пише щось своє, придумує якісь фішки, бере самое лучшее у предшественников. Как-то двигает музыку вперед, ну, мы очень надеемся, верим в то, что это будет не только на уровне Украины, но, может быть, и за ее пределами. Музика Deluxe Blues Band – це новий виток у розвитку сучасного блюзу. Їх композиції поєднують у собі найкращі особливості багатьох музичних стилів і переповнені яскравими, експресивними, часом суперечливими емоціями. Концерт супер, любим везде здесь, классная атмосфера, классная музыка, башня срывает, вообще у матово все. Очень спонтанно получилось заехать сюда, и мы не жалеем. Я очень люблю такую музыку. Це порив сухого степового вітру і невагомі витки цигаркового диму, що грає в напівтемряві вечірнього бару. Останні крик відчаю і солодкий голос надії. Любов і ненависть, радість і печаль. Життя і смерть в незліченних і багатогранних проявах блюзу. Все це ви могли почути в рок-н-рол-байкер-клубі «Траса 66», де відбувся феєричний концерт молодого гурту. Не удалось мне попасть в музыкальную школу в свое время. Моим учителем был Мэнди Уотерс, скромно так скажу. Эрик Клэптон, Биби Кинг, Стиви Рэй Вон, вот, их последователи. Ну, а моим учителем был Максим Семенов, то есть я. Настоящий музыкант, наверное, никогда не скажет, что он добился того, чего хотел. Всегда есть над чем работать. Пока меня, в принципе, устраивает то, что у грудні 2010 року вокаліст Павло Щепілов, що грає на гітарі, губній гармошці та пише пісні, організовує гурт «Deluxe Blues Band», до складу якого увійшли вже досвідчені запорізькі музиканти – Марія Курносова, бас-гітара та бек-вокал, та ударник Максим Сім'йонов. Репертуар, який постійно поповнюється, включає в себе як авторські пісні, так і кавер-версії невідомих блюзових музикантів. Пісні в репертуарі гурту присутні виключно англійською мовою. Активна музична діяльність учасників безкомпромісно виводить їх у перші ряди найцікавіших і найбільш обговорюваних молодих творчих колективів України. Deluxe Blues Band має грандіозні плани на майбутнє, тож ми ще не раз їх почуємо. Анастасія Філатова спеціально для 3 News.